Томос привезли на Вінниччину. Побачити документ можна у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Сьогодні там відбувся подячний молебень за створення Української православної церкви. Службу відвідали президент України Петро Порошенко та голова уряду Володимир Гройсман. Вони привітали віруючих із різдвяними та новорічними святами та ще раз подякували за молитви про надання Томосу Українській православній церкві. Зокрема, Порошенко наголосив, що двері усіх храмів мають бути відкритими для українців, а усі церкви мають єднатися. Президент також нагадав про важливість створення помісної церкви. Ще раз хочу подякувати його всесвятості, Вселенському патріарху Варфоломію, за віру Божу, за мудрість, за сміливість і рішучість. А подивіться, як він продемонстрував свою любов до нас, до українців, до нашої української церкви і до нашої держави. Бо ніхто не вправе перед українцями закривати двері храма Божого, визначати, хто канонічний, а хто не канонічний. І от зараз наша церква є канонічна. А нехай вони зараз самі розберуться. Наша основа може бути у сильній духовності і українській культурі. Це той фундамент, на якому ми можемо побудувати сильну економіку, сильну освіту, сильні всі сфери життя нашої держави, тому що ми просто маємо право. Україна здобула право на створення єдиної, помісної, автокефальної православної церкви. Це ще один найважливіший історичний крок ствердження нашої незалежності.